Європейський Союз посилить візові правила для білоруських чиновників. Про це заявили представники Єврокомісії. За їхніми словами, це відповідь на міграційну кризу на кордоні Білорусі з Литвою, Латвією та Польщею. Ми пропонуємо частково зупинити нашу візову програму з Білоруссю. Ми не будемо карати білоруський народ за дії його влади. Призупинення зачепить лише чиновників і власників дипломатичних паспортів. ЄС звинувачує президента Лукашенка у створенні штучної міграційної кризи. Останніми місяцями різко зросла кількість біженців, які переходять із білоруської території до сусідніх країн-членів блоку. А почалося це після того, як Євросоюз ввів щодо Мінська санкції за порушення прав людини і вибори президента, які назвали черговим фарсом. Ми бачимо, що сьогодні білоруський лідер Олександр Лукашенко в розпачі. Він серйозно постраждав від економічних санкцій, які на нього наклала Європа. Він у розпачі, тому намагається дестабілізувати ЄС, направляючи туди мігрантів. Угоду про спрощення візового режиму ЄС і Білорусь підписали торік після 5 років переговорів. Вона зробила європейські візи для білорусів дешевшими, а також скоротила час очікування для заявників. Водночас обидві сторони підписали договір про висилання осіб, які перебувають у ЄС або Білорусі без дозволу. Але пізніше Мінськ із цієї угоди вийшов.